Наступна інформація для майбутніх випускників та тих, хто планує здавати зовнішнє незалежне оцінювання цьогоріч. Міністерством освіти і науки вже затверджені, будемо сподіватися, що на сьогодні остаточний графік проведення зовнішнього незалежного оцінювання з 25 червня по 17 липня триватиме державна підсумкова атестація, зовнішнє незалежне оцінювання. Я вже говорила в одній із наших з вами зустрічей про те, що ми звернулися до Департаменту освіти і науки Київської обласної державної адміністрації з проханням дозволити Славутичу провести зовнішнє незалежне оцінювання безпосередньо в місті Славутичі. На сьогодні маємо підтверджену інформацію про те, що нам дозволили пункт тестування лише з української мови. Тому будемо готуватися і 30 червня зовнішнє незалежне оцінювання з української мови будемо проводити на базі Славутицького ліцею. До нас, у нас своїх 159 випускників, які беруть участь у ЗНО з української мови, будуть долучені випускники минулих років і також однією із умов відкриття у нас цього пункту тестування було залучення випускників прилеглих територій Чернігівської області. Ми їх також у себе будемо приймати. Інші предмети на базі Чернігова, так як і в попередні роки, будемо забезпечувати централізоване довезення випускників до пунктів тестування. Щодо пробного зовнішнього незалежного оцінювання, воно відбудеться також на базі Славутицького ліцею 15 червня українська мова і 17 червня з усіх інших предметів. Бажаємо успіхів у здачі зовнішнього незалежного оцінювання, легких завдань та високих балів.